На Кіровоградщині розпочалося формування штурмових бригад гвардіонаступу. До них можуть вступити добровольці, які мають бажання посилити сили оборони та звільнення окупованих територій України. Ініціатором створення бригад є Міністерство внутрішніх справ. Основу підрозділів складатимуть діючі поліцейські, прикордонники та нацгвардійці. До формувань входитимуть виключно добровольці. Бажаючи приєднатись до гвардії наступу, можуть подати анкету на сайті storm.mvs.gov.ua, де представлені всі бригади, які комплектуються, або ж зробити це у ЦНАПах Кропивницького, Голованівська, Знам'янки, Олександрії та Новоукраїнки. Що стосується завдань, які пов'язані із, які будуть поставати перед ними, то це відсіч збройній агресії, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп та незаконних збройних формувань, проведення аеророзвідки, виявлення позицій ворога, ну, відповідно, знищення. Відповідно до законодавства всі військові формування, інші формування підпорядковуються головнокомандувачу Збройних сил України, це на час воєнного стану. А безпосередньо, що касається цих батальйонів, в зависимості, де вони будуть виконувати завдання, є безпосередньо керівник угрупування тої територіальної єдиниці, де вони будуть виконувати.